Друзі, повертаємося до студії. Як і обіцяли, вже за декілька хвилин поговоримо про те, де можна відпочити на Новий рік з компанією чи з коханою людиною. Про це все розкаже наша ранкова гостя далі. Отже, друзі, кажемо вам ще вкотре добрий ранок, ті, хто до нас долучається. А в нашій студії ранкова гостя, власниця туристичної фірми Оксана Родинок. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. Вже наш постійний експерт з туризму. Ми точно знаємо, що ви 100% розкажете, де все ж таки миколаївці відпочивають, де вони планують відпочивати. Всі їхні таємниці дізнаємося сьогодні в загальній статистиці. Отже, якщо говорити про миколаївців, наскільки зараз популярно ось ці передноворічні мандрівки, як внутрішньо в країні, так? Так і за кордон. Куди частіше від'їжджають? Ну, люди їздять везде, і, то есть, якщо вже за кордон, то їдуть чаще всего надовго. Угу. Неделя, то сколько времени у человека есть. Если у людей не хватает времени, то достаточно Николаевщина и соседи николаевские очень, как говорится, разнообразные экскурсии. Угу. Даже в нынешнюю погоду можно себе позволить отдохнуть неплохо. То есть вот за последний период чаще всего пользуется спросом увидеть Деда Мороза. Поэтому это наша... Вот как раз в Украине, где можно побачить этого Деда Мороза, в соседних, может, в областях, ну и там, может, в Захе, на Украине. Ну, мы в этом месяце были уже и в Деда Мороза, который находится в Карпатах, и в Деда Мороза, который находится в нашей соседской области Херсонской. Поэтому, ну, как у кого сколько времени. Если один день, значит, мы Деда Мороза за один день показываем. Если больше дней, то едем надолго. Если говорим, например, про Херсон, это на один день, можно за один день его побачить, скажем так, привітатися, сказать все свои побажання. И получить подарунки. Навіть так? Так. Тобто це входить вже в також в тур. А якщо, наприклад, це Карпати, то скільки днів потрібно для цієї? Ну, для того, щоб Карпати, то це потрібно 2-3 дні. Угу. Ну, так, в залежності, скільки днів тур. Ну, наприклад, якщо їхати на один день, то нема рахунку їхати, тому що поїзд приїжджає всю ніч і назад всю ніч, і раді одного дня їхати стільки далеко немає. Більше в дорозі, ніж самих так, вражень а буде. Вже, якщо їхати на Карпати, то, звичайно, хоча б 3-4 дні, щоб щось побачити. А, до речі, якщо говоримо про Карпати, це може бути якась суміжна, скажімо так, мандрівка, тобто не тільки Діда Мороза побачити, але ще й залишитися відпочивати. Так. Ну, у нас багато турів є, зв'язаних з Дідом Морозом, так скажем. Угу. Наприклад, ми їдемо на Буковину. Тобто, з сторони Буковини можна поїхати, теж побачити Діда Мороза. Боже, скільки ж дідів Морозів розплодилося по Україні? Один. А він один і встигає просто всюди. Але просто він в центрі Карпат. Угу. Тому ми, якщо їдемо на Буковину, наприклад, Мігово, Чернівці, ну, там, як він називається, ну, коротше, їдемо в той район, ми там бачимо Діда Мороза, теж приєднуємо ту екскурсію. Якщо ми їдемо в Яремчу, то ми теж в Яремчу. Тобто в будь-якому випадку він буде одним із пунктів руху. Так, так. Тобто локація така зручна, що він в центрі Карпат, куди би ми не поїхали, ми можемо створити свій особистий маршрут і побачити те, що хочемо. А ще попереду є ось, наприклад, вихідні ці наступні перед Новим роком, вже можна прямо впригуючи, не знаю, в останній вагон потягу. А до якого часу можна буде побачити Діда Мороза, до якого часу є ось ці мандрівки? Ці маршрути, так, які є до, на території, ну, одноденні маршрути, то вони у нас до 6 січня. Угу. Далі вже, звичайно, будуть другі свята і вже готуємося до других інша свят. Інша розважальна програма. Так. А якщо ми їдемо в Карпати, то просто трошки сумно, що мало потягів їде з Миколаєва. І тоді не дуже зручно, але хто захотів, то раніше встиг. А якщо говоримо взагалі, от в середньому побачити Діда Мороза, скільки треба викласти зі свого гаманця, якщо це Херсон або, наприклад, якщо це Карпати? Ну, в середньому 250-350 гривень. Тобто, скажімо так, вельми доступно, я думаю, якщо чесно, то більше Дід Мороз цьогоріч буде коштувати. Навіть, друзі, дешевше, ніж запросити його додому. Тому... Я не запрошувала, ми поки їздимо, а потім запросимо. На 31-ше, щоб він приніс подарунок прямо під ялинку. Якщо говоримо про Україну, то зрозуміло. Зараз є можливість ось такі внутрішні тури, скажімо, країною, для того, щоб побачити Діда Мороза, ще й паралельно відпочити, наприклад, якщо це ми говоримо про Карпати. Якщо за кордон, які речі зараз є
путівки для того, щоб їх придбати, чи є можливість ще? Ну, Діда Мороза можна зустріти кругом. Можна поїхати в Норвегію, можна поїхати це в Фінляндію. Це вже так, поавтентичніше. Так, вже покататися в собачих упряжках, а можна поїхати в Єгипет, чи десь в більш теплі країни, там Танзанія, наприклад, чи Шрі-Ланка, і там теж зустріти Діда Мороза. Але він буде в тому ж капелюшці, тільки в шортах. Ну, це вже такий ексклюзив, що своєрідний. До речі, якщо говоримо про ось ці напрямки, чи є гарячі путівки, тобто, щоб зекономити, чи зараз вже немає? В цьому році дуже вигідні були пропозиції щодо гарячих путівок, тому що я не знаю, чи поки ще, кажуть, Єгипет в цьому році був надзвичайно дешевий, наприклад, на тому тижні вдвох можна було поїхати в Єгипет, це 7 тисяч гривень. На все включено, скажімо. І від'їсти від'їсти 7 тисяч чи помножити на 3? Ні, це за двох. Ні, я ж кажу, 7 тисяч помножити на 3, скільки українці можуть з'їсти з цієї путівки ще. Тому це вигідно. Так, ну, вигідно. І багато країн, які були доволі дешеві для того, щоб бронювати. І, знаєте, туристи вже бронюють вже наступне літо. Так що, як кажуть, готують сані літом, а лижі, чи як, наоборот? Навпаки, так, літом так. Лижі, так, сани взимку, точніше влітку. А якщо говоримо про ось ці тури, Єгипет, Турція, зрозуміла річ. Якщо, наприклад, Норвегія, там яка ситуація? Туди теж можна попасти різними варіантами. Можливо, авіатури є, є автобусні тури, той, хто хоче зекономити і більше побачити. Я, наприклад, люблю більше автобусні тури, тому що ти їдеш, пізнаєш поступово країну, а не прилетів і раз, здрасті. Ну так теж, в кого менше часу, то, звичайно, користується. І фінансово, скажімо так, автобусний буде дешевше, авіаперельот буде відповідно дешевше. І ще дешевше. Є автобусний плюс лайнер. Тобто ми приїжджаємо до... Є маршрути там через Прибалтику, є маршрути через Польщу. Тобто ми приїжджаємо і далі на лайнері. Якщо говорити про ось такі три варіанти, скажімо так, авіа просто переліт, автобусний і автобусний плюс лайнер. Скільки днями він буде займати часу? Ну, десь від 6 днів. Тобто 6 днів – це з проїздом разом. Ну, можливо, там хто авіа, можна і на 3 дні. Тобто все залежить від... Але вже якщо вибратися на відпочинок, то я думаю, вже вибратися хоча б на тиждень. Тільки в дорозі пробути декілька днів і один день побачити щось. Такі напрямки зрозумілі. Чи є зараз, наприклад, і наскільки є запит, скажімо, на це все? Та ж сама там Америка, Японія і так далі. Відпочинок там. Тому що Новий рік там теж яскраве дійство. Чи літають наші? Японії, Китаю, то трошки пізніше, бо в них весною Новий рік зустрічають. Тому, як кажуть, поки радимо нашим туристам відпочити спочатку, зустріти Новий рік тут, а потім вже поїхати в Китай. Декілька років. Тільки українці можуть Новий рік, потім Старий Новий рік, а потім ще в Японії, Китай. Новий рік, японський Новий рік. І поїхали далі. Цілий рік святкують Новий рік. Якщо говоримо про ці напрямки, зараз вже є можливість бронювати і, відповідно, теж яка сума і коли краще. Зараз буде дешевше, чи вже, скажімо так, перед там вильотом за тиждень, коли дешевшим будуть путівки? Ті, що гарячі путівки вважаються за вилітом за тиждень, то це дуже малоймовірно, тому що вони такі появляються 2-3, якщо компанія, то можна не встигнути. Не буде місць в самольоті або ще якісь проблеми з проживанням. Для тих, хто заздалегідь свій відпуск планує, то йому зручно раннє бронювання. Перше, завжди дешевша ціна. Ті готелі, які зараз є при ранньому бронюванні, трошки пізніше вже будуть в стопі. Тобто, хто хоче мати вибір, то може краще завчасно це робити. А якщо говоримо ціновий діапазон, скажімо так, щоб зустріти після старого нового року в Україні там чи в інших якихось країнах, потім ще на сході, скільки це ціновий діапазон від починаючи якої суми? Ну, на Старий Новий рік, наприклад, я по своїй фірмі, то з нас є тур на 300, виходить, на 4 ночі. А 300 – це в еквіваленті?
Ну, менше 100 доларів. Ну, 100 доларів, А, 100 ні, доларів. гривень, доларів 300. 300 гривень. Ага, все, Так. зрозуміло. Ну, мало ли, це ж Ну, схід. просто в Україні самі дорогі подорожі це з 28 грудня по десь по 10 січня. Потім цінова політика падає і дуже зручно тим, хто не встиг або працював цей період, вони ще можуть зекономити, трошки пізніше відпочити. Отак, друзі, працюйте на новорічні свята, поки всі відпочивають і витрачають величезні гроші, ви зекономте. Потім краще все включено і відпочивайте. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Друзі, найголовніше, плануйте свій відпочинок, що сьогодні ми вам хотіли донести завчасно, зекономите, матимете вибір. Ну і більше того, на новорічні свята святкуйте тут. У нас ще величезна кількість українських свят, внутрішніх маршрутів величезна кількість, а от після 10-го поїдемо всі майнами за кордон. Thank you.